Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Заступник міністра оборони України Юрій Джигир оприлюднив посвідчення тимчасового захисту в Італії та Великобританії та отримав фінансову підтримку для біженців. Цю скандальну інформацію розголосили українські політичні телеграм-канали. Проте першим, хто звернув увагу на цю ситуацію у своєму блозі, був український розслідувач та журналіст Ігор Мосійчук. Так, у декларації за 2022 рік Юрій Джигир вказав, що разом зі своєю співмешканкою, фотографиною Наталією Любенецькою, отримали від уряду Італії 33 тисячі гривень як біженці, а також 6,5 тисяч гривень від єПідтримки. Точна дата перетинання кордону Джигиром та Любенецькою залишається невідомою, але в 2022 році жінка опублікувала дві фотографії з Сицилії. Її ще одне творіння «Госіді Пьоджа ді Діаманті» потрапило до номінації «Урбан Фото Евар 2023». В описі до знімка вказано, що він був зроблений у місті Марола, що розташоване за 150 кілометрів від місця, де пара отримала фінансові виплати. На той момент у Юрія Джигира були облігації на суму в 1,5 мільйона гривень та більше 100 тисяч доларів на рахунках. Зазначимо, що Юрій Джигир раніше обіймав посаду заступника міністра фінансів при Оксані Маркаровій. З вересня поточного року він взяв на себе відповідальність за фінансовий сектор Міністерства оборони України. В своїх публікаціях та засобах масової інформації Джигир пише про свою роботу з реформування бюджету Міністерства оборони відповідно до стандартів НАТО та активно виступає проти зловживань у виплатах українським військовим. Крім того, він є одним з тих чиновників, які стверджували, що коштів для мобілізації вже недостатньо. Я поки що не забігав наперед, а дав можливість Генштабу разом з Міноборони знайти підходи в цьому питанні і запропонувати рішення, як вони це бачать, як бачать оптимізацію видатків чинних, бо ми виснажили наш внутрішній потенціал щодо фінансування військових потреб, проінформував міністр. У своїх висловлюваннях він наголосив, що штучно збільшити видатки не є можливим, оскільки не вистачає фінансових ресурсів. В контексті того, що Україна шукає кошти для забезпечення своєї армії, відзначено, що чиновник вирішив використати допомогу від партнерів України для своїх власних цілей, не маючи в ній необхідності. Це може призвести до пошкодження іміджу України на міжнародній арені. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!